атаки збили російський безпілотник, з якого ворог коригував вогонь. Про це повідомили у Генеральному штабі. Ось цей безпілотник під назвою «Орлан-10». Його поцілили захисники 79-ї десантно-штурмової бригади. Безпілотник коштує близько 100 тисяч доларів і вважається новітньою розробкою російської армії. Щодо особового складу, за весь час війни армія країни-агресорки втратила 19500 своїх солдатів. Наші військові ліквідували 725 танків, 1923 бойові броньовані машини, 347 артилерійських систем, 111 реактивних систем залпового вогню, понад півсотні засобів ППО, 154 літаки та 137 гелікоптерів, 119 безпілотників. Знищені 1387 автомобілів та 7 кораблів.